двигуни, пульти керування до медогонок, власне виробництво. На будь-які медогонки гарантійне обслуговування. Гарантія 3 роки. Друзі, вітаю. Третій червня, слава Україні. Героям слава. І так, друзі, хотів відповісти сьогодні на одне питання. Недавно задали в коментарях. Ну, мабуть, самий починаючий бджоляр, котрий ще не знає, що таке нуклеус, услышав в нас на каналі слово нуклеус і задав питання, що таке нуклеус. Ну і хтось йому там відповів. Нуклеус – це невеличкий вулик, котрий служить для обльоту бджолиної матки. Та по большому счету добре відповів. Ну, як сказати, для мене нуклеус – це зовсім інша річ. Для мене нуклеус – це інструмент. Інструмент, котрий мені дозволить зробити одну і ту ж роботу за менший відрізок часу. Якщо, наприклад, цей інструмент буде невдалий, якийсь трошки не такий добрий, наприклад, як цей, та туди, от, наприклад, цю роботу, що я роблю, наприклад, за годину, мені би прийшлося зробити 2 години. Так що, друзі, це, по большому счету, інструмент. Разновидності на сьогоднішній день нуклеусів дуже багато. Дуже багато, а чому їх багато? Тому що немає одного, скажімо так, доброго, котрий би підійшов всім. Так як кожен маткар має свої потреби. Ми такі ж точно маткарі, ми маємо свою міцність, маємо свої умови, і нам потрібно під себе було заточувати. За свої 12 років практики я вже, мабуть, скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять. Десь 5 нуклеусів я переробляв. Тільки з вами десь 3-4 ми переробляли нуклеуси. Ну, на каналі, поки існує канал. Ну, ніколи нуклеус не був невдалим. Завжди нуклеуси були добрі, просто вони росли від нуклеуса до нуклеуса, від нуклеуса до нуклеуса. Якщо в першому нуклеусі ми замічали якийсь недостаток, ми робили другий нуклеус, ісходя із того недостатка. Коли ми устранили один недостаток, ми замітили другий недостаток. Ми його устранили в третьому нуклеусі. Коли ми перестали замічати той недостаток, бо його вже нема, у нас з'явився 4-й недостаток. І так, от одного нуклеусу до другого, до третього, до четвертого, ми прийшли до цих пінополіуретанових нуклеусів, от котрі ми вже зараз активно працюємо. Ну і скажу відверто, зараз ми працюємо, я більше ніж задоволений, і мене все влаштовують. Ми їх спитали, їх, нам любиться з ними працювати, і ми дуже задоволені, що ми їх зробили. Ну, наприклад, зараз є опять невеличкий, наприклад, нюанс, котрий, якщо б в дальнішому, я би, наприклад, хотів змінити. Ну, який, наприклад, нуклеус дуже получився вдалий, дуже гарний, вообще, дуже крутий. А, наприклад, що би я хотів змінити? Ну, я вам в цьому вже говорив, ми недавно навіть продали форму для виготовлення цих нуклеусів. Для реалізації їх виготовляти, ну, не зовсім зручно, так як розбірний корпус, ну, не дозволяє масово виливати, щоб можна було якось торгувати ними. І за цього ми робимо нову форму. Ну, все таке, це вже технологічний процес. А, наприклад, що би мене в цьому нуклеусі зараз, що би я хотів змінити, може хтось подивиться на це, може щось підскаже. Друзі, я б хотів до цього нуклеуса, до цього інструмента ще придумати мозги. Так як кожен маткар, не знаю, кожен, не кожен, я надію, що кожен маткар, коли працює з нуклеусами, він розуміє, що кожне відділення в різному стані має різні, скажімо так, температурні, звукові показники, ну і різні колебання, не механічні, а вібрируючі. І оці всі показники могли би дуже легко, ну, цифруватися, якби якийсь умілець міг зробити до цього нуклеуса мозги. Ми цього року розмовляли з одними виробниками даних мозгів, ну так, що на щось нічого не заклалося, так як прийшла війна, ніхто після цього ні з ким не созванювався, ну і так, коротше, нічого не вирішили. Того року ми теж розмовляли з одною людиною, ну теж, відверто скажу, що теж поки нічого не вийшло. Може хтось підскаже, що якийсь другий вихід. Так що, наприклад, друзі, от зараз, як на мій погляд, ну тут вже враховано під мої нужди все. Тут дуже добре засіляти, дуже добре кормити, дуже добре, скажімо так, відбирати матку, дуже добре підсаджувати маточник, годувати, ну, годувати, я сказав. В ітогі потім ще пустити в зиму, тому що, ну, для зими ще, звісно, нам треба пустити і попробувати, як то буде. Так що, друзі, нуклеус – це інструмент. Інструмент, котрий вам дозволить легко, качественно працювати.
который вам позволит, ну для чого ми взагалі виводимо всі матки, хто із нас виводить? Ми їх виводимо для того, щоб реалізувати і якось своє бджільництво ну, зробити рентабельним. І звісно, що якщо ми за один відрізок часу зробимо трошки більше, значить і вигоду буде трошки більше. Так що, друзі, от такий от цей інструмент для маткаря. Все, на цьому буду завершувати. Слава Україні! Героям слава!